У школах і дитсадках Мукачевого, Кременчука та Миколаєва сьогодні оголошено тижневий карантин через грип та ГРВІ. Раніше навчання скасовували у школах Вінниці та Житомира, а також у багатьох райцентрах по всій країні. Загалом за минулий тиждень вірусні інфекції в Україні підхопили майже 160 тисяч людей, що типово для зими. Смертей від ускладнень не зафіксовано.